вивезли буквально за один день повністю усі тренажери. Їх тут було дуже багато, тільки бігових доріжок близько 20 штук. Ну, все демонтують. Таку картину 30 січня застали клієнти фітнес-центру «Кінг», що у Вікторії Гарденс. Зал на 3000 квадратних метрів порожній. Про негаразди закладу зрозуміли ще напередодні. Ми займалися групою, і посреди заняття прийшла адміністрація, вигнала всіх. На всі питання відповідали, ми нічого не знаємо, що прийде собственник, і будемо вирішувати. Власник так і не з'явився. Про те, що фітнес-залу більше не буде, попереджали виключно оголошення торгового центру. А от у спортивному залі – жодного натяку. Коли почалися чутки про те, що договір оренди не буде продовжений Вікторії Гарденс і Кінг-фітнесу, адміністрація запевняла, що все нормально, вони домовляться. У фітнес-залу закінчився договір оренди із торговим центром наприкінці грудня минулого року. Не пізніше 30 січня вони мали звільнити приміщення. Адже наміру продовжувати договір ТРЦ не мав. Така позиція продиктована систематичними порушеннями ТОВ «Мегафітнес-груп» своїх договірних зобов'язань. В першу чергу – несплатою орендної плати та вартості комунальних послуг, що призвело до накопичення значної суми боргу по платежах. Та попри це «Кінг Фітнес» і далі продавав абонементи. Найдешевші у них стартують від 450 гривень. Цього тижня їхня адміністрація стала приймати заяви відвідувачів, мовляв, на відшкодування грошей. Та пояснити нам будь-що відмовились. «Кінг Фітнес» належить товариству «Мегафітнес-груп», яке зареєстроване у Харкові. На своїй сторінці у соцмережі заклад пояснює, вели перемовини із ТРЦ, щоб продовжити оренду, допоки не знайдуть у Львові нового приміщення. Чи справді це так, телефонуємо директору Олександру Кайдашу. А на тому кінці дроту – тиша. Відвідувачі фітнес-залу, а це понад сотні людей, певні, їх ошукали, тож колективно написали заяву у поліцію про шахрайство. Правоохоронці зараз з'ясовують усі обставини. Також клієнти можуть подати до суду. Вони звільняються від сплати судового збору. Також при розгляді в судовому порядку, в претензійно-позовному порядку, суд вирішує також питання відшкодування не тільки матеріальних збитків, тобто вартості тих квитків, але й моральної, не майнової шкоди. Спортивний клуб хотів переїхати у ТРЦ «Семицвіт» на вулиці Шевченка. За нашою інформацією, там справді ведуться перемовини. Однак сторони ще не підписали договору. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Віталій Дорош. Західнет новини.